такой автор, то есть автор музыки и автор текста. Жили в эмиграции. Александр Олесь очень тосковал по Украине. Тем не менее, он был очень плодовитым автором, написал более 80 стихотворений, которые были положены на музыку. И вот это стихотворение, которое называется «Чары ночи», оно имело 19 куплетов. Но, конечно, поют его в сокращенном варианте 4-5 куплетов. Вот. И сейчас я тоже исполню эту песню. Называется, более известна она как «Смеются, плачут соловьи». Смеются, плачут соловьи и бьют песнями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Там лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Там гнуться пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Браво!